Подорожі, що може бути краще? На відпустку я чекаю з нетерпінням, аби відкрити для себе нове чи то місто, чи то країну. Мене, як і багатьох туристів, цікавлять пейзажі, пам'ятки архітектури. Втім, є і такі туристи, які відвідують інші країни не для екскурсій по визначних місцях. Поліцейським вдалося закрити міжнародний канал секс-туризму у Дніпрі. Чоловіки, яким переважно за 40, прилітали в основному із Туреччини до Запоріжжя та Харкова, де на них чекав трансфер до Дніпра. Втім, за легендою, мета їхньої поїздки – наукова конференція. Однак в програму заходу, окрім секс-розваг, більше нічого не включали. Даних громадян розселяли в гостинічно-розвлекательні комплекси міста Дніпра, після чого развозили по возможным местам концентрации девушек, предоставляющих секс-услуги, проституток, либо же по желанию иностранцев эскорт-услуги привозили им непосредственно в места, где они находились. Хочу додати, романтичні клієнти могли замовити і екскурсію по місту, бо ж програма була розрахована на 4 дні. Та їх більше цікавили послуги дівчат, яким від 18 до 25 років. Незаконний бізнес організував громадянин Азербайджану. Молодику 26. Зараз чоловіка затримали, кажуть, судитимуть за статтею «Звідництво». А в Одесі не спалося жителям вулиці Люздорська дорога. Посеред ночі вони почули гучний вибух. Шуму наробила граната. Все сталося біля одного із кафе. На місці працюють вибухотехніки, слідчі, оглядають, фотографують докази. А почалося, розповідають, зі звичайного конфлікту. Чоловік начебто мав якісь претензії до продавчині у кіоску. Під час суперечки до них підійшли двоє сучасних лицарів. Заступилися за жінку. Та натомість отримали сповна. Давайте послухаємо. Між трьома чоловіками сталася конфліктна ситуація, в ході якої виникла бійка. В результаті чого один із учасників конфлікту кинув у бік опонентів гранату РГД-5. Більше того, у зловмисника при собі був пістолет, і він стріляв. Обидва чоловіки поранені і опинились у лікарні. Підозрюваний втік з місця події, його зараз розшукують. Кримінальне провадження відкрили за фактом хуліганства. Знову історія про боєприпаси, але вже із Сум. І тут обійшлося без жертв завдяки пильності місцевих жителів. Звичайне прибирання незвичайно завершилось для пенсіонерки. Жінка хотіла навести лад у квартирі свого померлого племінника, а натрапила на небезпечну знахідку. Вони були в сумці, у чорній сумці були. Ми так кришечку відкрили, побачили, що там патрони, і зразу закрили і вирішили віддати до поліції. В сумці було чимало всього – 248 автоматних набоїв, майже 100 патронів, 2 снаряди та запал до гранати. Давайте послухаємо, звідки у чоловіка це все було. Її племінник, чоловік 69-го року народження, проходив службу в зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій області в районі селища Піски. І коли він повернувся додому, очевидно, привіз з собою ці речі. Поліції кажуть, жінка зробила правильно, що принесла небезпечну знахідку до них. Ми дякуємо цій громадянці, яка не понесла їх на смітник, кудись не викинула, десь до річки, в кущі, а саме звернулася до поліції. Поліції додають, таким чином жінка, яка добровільно здала зброю, уникла кримінальної відповідальності. А тим часом у Миколаєві невідомі вночі спалили автомобіль. Власник – директор тамтешнього автовокзалу. Припускає, це помста, яка пов'язана з його роботою. Можна побачити, вигоріла передня частина машини. Свідки розповідають, перед тим, ніж підпалити авто, його облили пальним. Мотиви злочину і самих злочинців встановлять поліцейські. Головне, що ніхто з людей не постраждав. А я бажаю вам не втрапляти в неприємності і пам'ятати, що ваша безпека у ваших руках.